На останні події в Україні і світі кожен реагує по-різному. У більшості людей інформація про поширення коронавірусу, військову агресію викликає певну тривогу. Людмила Колісник, яка допомагає людям стабілізувати себе у стресових кризових ситуаціях, радить пам'ятати, що людина здатна контролювати тільки те, що залежить від неї, а не глобальні світові процеси. Як стати спокійним, знизити рівень тривоги, яка зараз, на жаль, в суспільстві дуже поширена, можливо, декількома способами. І перш за все, це дистанціюватися від того, що викликає ці переживання. Тривогу, паніку, занепокоєння і так далі. Наша увага може бути сконцентрована на одному чи на іншому. Якщо ми концентруємося на тому, що викликає ці переживання, ну, наприклад, переглядаємо новини, ну, відповідно, постійно в фокусі нашої уваги буде знаходитися ця інформація, яка нас тривожить. Якщо ж ми свою увагу переводимо на щось інше, на улюблену справу, на якісь повсякденні задачі і так далі, там, навчання, відповідно, мозок людини, да, і психіка зайнята зовсім іншими речами, і їй ніколи думати, да, про ті тривожачі моменти, які є. Психологи говорять, слід проводити більше часу в колі близьких та друзів, не перейматися через дрібниці, багато гуляти, комбінувати харчування та фізичну активність, спілкуватися з дітьми, переглядати фільми, читати книги. Важливо знати про те, що тривогу в нас викликають речі, які нам невідомі, речі, які ми не можемо контролювати. Тобто втрата відчуття контролю і невідомість, вона сама по собі є таким пусковим механізмом для переживання і для тривоги. Відповідно, ті способи, ті засоби, які можна застосовувати для подолання тривоги, для профілактики тривоги, пов'язані саме з тим, що ми починаємо робити щось, що нам доводить, що ми можемо певні речі в своєму житті контролювати. Як це виглядає? Можна запланувати певний список справ. Це можуть бути невеликі справи, це якась хатня робота, сходити в магазин, викинути сміття, сходити на пошту і так далі, які ми можемо зробити. Тобто людина таким чином повертає собі ось це відчуття, що вона щось в своєму житті контролює. Систематичні ритуали будуть повертати до стану спокою і допомагатимуть проживати стресову ситуацію. В стані переживання тривоги людина затримує дихання, вона починає поверхнево дихати, відповідно, не вистачає кисню. Не вистачає кисню в організмі, і це таке кисневе голодування, воно призводить до виникнення цих тривожних переживань також. І, відповідно, для того, щоб понизити рівень тривоги, потрібно збільшити кількість кисню в нашому організмі. Як це можна зробити? Можна вийти на вулицю та подихати, можна зайнятися фізичною активністю. З тривожністю можна домовитися, говорить Людмила Колісник. Обіймайтеся, да, обійматися один з одним, да, обіймайтеся один з одним, ваші рідні, ваші близькі, вони будуть за вам тільки вдячні за це, і вам теж буде приємно, і вам теж буде спокійніше. Це і відчуття рідного плеча поряд, так, ну і ось та атмосфера, да, про яку я говорила, ось той комфорт і затишок, коли щось таке, ми маємо якесь тісне середовище попасти, і це обійми, да, це ось таке відчуття теплого тіла поряд. Ситуація кризи і стресу може виявити сильні сторони особистості, розвинути нові здібності та якості. Тож психологи радять подбати про себе та не боятися звертатися за психологічною допомогою до спеціалістів. Адже найтяжчі часи легше переживаються разом. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ.